відвідати презентації літературних новинок та поспілкуватися з відомими українськими письменниками. У Чернівцях відкрився третій книжковий фестиваль «Букфест». Детальніше про те, що підготували для відвідувачів та які майстри слова беруть участь у заходах, розповідаємо далі. Поринути у світ, створений майстрами слова. У Чернівцях відкрився третій книжковий фестиваль «Букфест». Серед гостей як досвідчені, так і молоді українські письменники, а також науковці, есеїсти, дослідники та публіцисти. У фестивалі бере участь дві жінки, які мають звання нагороджені премією, національною премією Тараса Шевченка за свої досягнення в літературі. Це Марія Матіос за «Солодку Дарусю» та Тамара Горіха-Зерня за роман «Доця». Якщо «Солодка Доруся» відома нам всім, ми декілька разів бачили постановки в нашому театрі, то роман «Доця» відповідно більш новіший і отримала пані Тамара його за за роботу, яку вона присвятила військовому часу від 2014 року. Фестиваль триватиме 18 та 19 жовтня. Упродовж цих днів відбудеться близько 50 зустрічей з майстрами пера, розрахованих як на дорослого, так і на юного читача. Основною локацією є Чернівецька обласна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка. Так, письменник Ярослав Карпець презентував книгу «Self-harm – самопошкодження» про безпеку в інтернет-просторі для підлітків. У нас зараз війна і дуже багато дітей Росія вивозить, вбиває. І моя книжка покликана уберегти психіку дітей від надмірного споживання інтернету. Оскільки зараз інформаційний просто перенасичений інформацією, і ми маємо дуже багато впливів ззовні. Зокрема, ми знаємо всі про так звані групи смерті, які дуже негативно впливають на психіку людей і на психіку, зокрема, підлітків. Окрім того, мистецтвознавиця Діана Клочко провела публічну розмову про свою книгу «Сховане мистецтво», у процесі написання якої авторка мала змогу ознайомитися з музейними експонатами, які раніше ніколи не виставлялися на широкий загал. Підсумовує в розмовах, інтерв'ю і есеях деякі спостереження за тим, яким чином не лише сховали мистецтво з музеїв, забрали з експозиції, вивезли його. Але й такий феномен, як приховування мистецтва впродовж радянського часу, коли дуже багато творів мистецтва були не стільки націоналізовані, так, а скільки переміщені у сховища. Література у фокусі війни стала темою творчої зустрічі письменниці Галини Крук, яка видала у Сполучених Штатах Америки книгу білінгву українською та англійською мовами під назвою «Короткий курс коктейля Молотова». Поезія охоплює події від 2013 року до сьогодення. В цій книжці дуже багато тем. Це не книжка, яка пише про війну, вживаючи слово «війна» і всіляко, скажімо, обігруючи його. В цій книжці йдеться про гуманітарні наслідки війни, про те, як ми, кожен з нас, переживає ті чи інші важкі ситуації, про всі ті досвіди, через які ми проходили за останні роки, особливо за час повномасштабного вторгнення. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, «Теми дня ТВА».